Цифрове телебачення в Україні запроваджують з 1 вересня. Проте не для всіх. Зокрема, цифровий сигнал буде недоступний для жителів села Худлево, що на Ужгородщині. Я, чесно говоря, ще такої не включала. Правила. Так стоїть тарілка і тюнер. Не знав за цифрове тут. Ну, поки на так дивлюся, на Інтер до 1 сентября. З 1 вже включимо опять в антенну ту, на тюнер і буду дивитися, може. Ну, майстер прийде та там зробить, переключить. У мене є парабола. Голова села підтвердив, 90% селян давно користуються супутниковим телебаченням, а решта, в основному пенсіонери та малозабезпечені, поки користуються аналоговим телебаченням. Імовірно, для них це буде проблемою, адже придбати та встановити, як кажуть у народі, параболу чи тарілку – не дешеве задоволення. Досить дорогої. Для нас, пенсіонеру, досить дорогої. Бо двоє живемо, пенсіонеру. На Закарпатті працює всього 6 передавачів цифрового сигналу. І це не єдині труднощі на шляху запровадження цифри у краї. Є підприємство в Києві, яке випускає телекомунікаційну апаратуру, яке зробило достатньо сильні напрацювання для розвитку цифрового телебачення. Тобто вони проєктували передавачі, які могли після заміни одного всього-навсього блоку працювати в цифровому режимі. Але, на жаль, в свій час було прийнято, я би сказав, напевно, політичне рішення, і розповсюджувати цифровий сигнал почала така собі фірма ТОВ «Зеон Бут». Вона стала цифровим провайдером, і вона практично займається цим розповсюдженням сигналу. Тобто, практично, концерн був виведений з того розвитку. Наразі цифрове телебачення буде недоступне для двох районів – Міжгірського та Воловецького взагалі, а для Тячівського та Ужгородського – частково. Проте проблему обіцяли вирішити.